2017 року Україна активно співпрацює з Швейцарською агенцією з розвитку та співробітництва задля покращення якості охорони здоров'я в державі. Було обрано 6 пілотних навчальних закладів, на базі яких створювались тренінгові центри. Серед них і Житомирський медичний інститут. Як ви можете бачити на екрані, як виконання внутрішньоверних ін'єкцій, внутрішньовазових ін'єкцій, доглядати за пацієнтами. Проект «Україно-швейцарський» фінансується Конфедерацією Швейцарії. В рамках проекту фінансовий план на 5 років 5 мільйонів швейцарських франків. Зараз на 2 мільйона гривень закупили сучасне високотехнологічне обладнання для навчання наших студентів-медиків. Навчальний центр має 15 лабораторій, які повністю відповідають справжнім маніпуляційним кабінетам, операторським та ординаторським. За допомогою нового сучасного обладнання студенти мають змогу відпрацювати більше 500 навичок. Кабінети симуляційної медицини, відеокамери, монітори, далі 4 робочих місця оснащені для дистанційного навчання, біля 30 сучасних манекенів, які дуже дороговартісні, які сьогодні мають сучасні монітори, спостереження за функцією пацієнта, серцево-легенева діяльність, там серцебиття плоду і так далі. Лабораторія укомплектована необхідними фантомами та муляжами. Для постановки надгастрального шлункового зонда, промивання шлунка, катетеризації сечового міхура жінок, модель людини по догляду за пацієнтами та моделі для виконання підшкірних ін'єкцій, внутрішньовенних ін'єкцій та внутрішньомозевих ін'єкцій. Унікальністю центру є практика симуляційної медицини та кімнати дебрифінгу. Студенти мають можливість дистанційно в режимі реального часу спостерігати за процедурами в іншій лабораторії. Саме особливістю цього центру є те, що лабораторія симуляційної медицини є комплексним приміщенням, яка складається з трьох складових – симуляційної, в якої ми перебуваємо, операторської і кабінету дебрифінгу. В операторській викладач створює клінічний кейс, який виводиться на екран в симуляційний і бачить курсант, здобувач, який працює, і паралельно ця ж ситуація виводиться в кабінет дебрифінгу, де в цей час перебувають інші студенти. Крім того, викладач має можливість завдяки системі відеозв'язку, яка тут має 4 камери, прослідковуються абсолютно всі точки приміщення. Є локальна камера, яку ми можемо максимально наблизити до того місця, яке ми хочемо побачити. Відображається на моніторі і записується в режимі реального часу, контролює викладач і контролюють здобувачі освіти. Основне фінансування відбувалось в рамках проєкту «Розвиток медичної освіти». Однак і місцева влада також виділила кошти для створення дійсно якісних та гідних умов для учнів центру. Перевірити обладнання вирішили на собі. Дожимання, буде зверху вниз? Це стрілочка в зеленій зоні. Так, правильно. Читайте, будь ласка. Я думаю, в тому, що ми бачимо чудовий приклад розвитку матеріально-технічної бази, освітнього простору. Звичайно, комунального закладу, який просто захотів розвиватися, не стояти на місці і не чекати підтримки, ну, від обласної ради. Звичайно, ми завжди хочемо чи можемо допомагаємо, але коли от колектив хоче розвиватися, він шукає іще інші паралельні шляхи. І на сьогодні ми бачимо дуже гарний, яскравий приклад розвитку. Взагалі це унікальні речі, які відбуваються, тому що в першу чергу це навчання наших студентів, а потім наших майбутніх медичних працівників. І я хочу сказати, що саме такі центри, вони дають змогу нам отримувати якісні кадри і щоб наші медичні працівники залишалися в наших закладах. Загалом навчальний тренінговий центр є унікальною можливістю покращити знання та навички працівників первинної ланки медичної допомоги. 120 студентів можуть тренуватися, навчатися та доводити свої вміння до автоматизму. Студенти мають можливість відпрацьовувати ці навички максимальну кількість разів до автоматизму. Зменшує стрес студента, майбутнього фахівця в подальшій його роботі, забезпечує безпеку пацієнта, що, напевно, є основне. На сьогоднішній день є доступ до пацієнта в зв'язку з епідемічною ситуацією, що є доволі таки актуальне, тому що ми не маємо можливості працювати біля ліжка хворого. І, власне, особливістю ще є те, що ми можемо створювати будь-які, імітувати будь-які клінічні ситуації, максимально наближені до реальних умов. Катерина Волкова, Олексій Чорко, телеканал СК1.